Ми отримали підтвердження від Андрія Кокотюху. Це знаний письменник, один з найуспішніших, найрезультативніших, скажімо так, авторів України. Це місто талановитих людей. І ми маємо відшукувати способи бути корисними їм в цій самореалізації. Насправді ми бачимо прекрасні нові видання. І я дуже хочу почути і побачити вживу наших авторів одеських. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Ольга Глечик. У нас сьогодні в гостях дуже цікавий гость. Зустрічайте, генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки, заслужений працівник культури України Ірина Бірюкова. У нас в гостях. Вітаю вас в нашій студії. Ну і вітаю вас тим і нас всіх, що карантинні обмеження поступово вже слабшають. А вас вітаю з тим, що ви вже відкриті нарешті. Ви можете зустрічати одеситів, читачів. Розказуйте, з чим зустрічати. Знаєте, скільки читачів нарешті можуть одночасно заходити Дякую в бібліотеку? Дякую за ці привітання. Дійсно, ми їх відчуваємо як святкові привітання. Ми як тільки-но дізналися 24 квітня про те, що змінено рівень небезпеки, і ми можемо розпочати відновити обслуговування. І одразу на наступний день з 10-ї години у неділю ми відновили це обслуговування, і ми знали, що будуть читачі, адже люди слідкують за подіями, за новинами. Ми розіслали повідомлення всім, хто підписався на оці надходження новин від бібліотеки, і люди приходили, і я бачила своїх колег готовими до такої роботи, оскільки мобілізація відбулася майже миттєво. Ми чекали на полегшення цієї ситуації, ми слідкували за кожними карантинними показниками і сподівалися, що це станеться, ну, і це сталося, ну, фактично миттєво. Ми були серед перших інституцій у сфері культури, які відновили цей обсяг послуг. Сьогодні ми приймаємо читачів у читальних залах бібліотеки та на її локаціях на свіжому повітрі. В головному читальному залі за дотримання дистанційної норми 1,5 метра, 1,5-2 можуть перебувати одночасно до 100 читачів. Ну, насправді їх менше. Люди змінюються протягом дня. Після кожної людини ми намагаємося, тобто, слідкувати і також і за цією складовою безпеки, і ці приміщення регулярно кварцюються, протираються тими спеціальними засобами. Я сподіваюся, що це дозволить нам убезпечити наших читачів і персонал. Ну, безумовно, ми не тільки одним масковому режиму довіряємо, ми також вживаємо заходів, аби і повітря було достатньо безпечним. І я сподіваюся, що ми зустрінемо, ну, наші нові активності в доброму здоров'ї, в доброму гуморі, настрій в нас чудовий. Ну, насправді, так реалізується місія бібліотеки. Ну, нам надзвичайно складно було у цей місяць, який ми пережили в режимі червоної зони, оскільки, ну, це є певні моменти, які ускладнюють виконання виробничих завдань, але так, все одно ми підготували низку активностей, реалізували декілька цікавезних проєктів і наукового спрямування, і з популяризації книги і читання. Але ми розуміємо, що коли ти бачиш читача вживу, насправді це зовсім інший рівень професійного задоволення. І одразу по відкриттю 27 квітня, буквально вчора, ми провели, презентували широкі читальські спільноті. Вже відкрилися, одразу презентувалися. Для нас це був вже другий день. Ага. Ми просто змінили трішечки формат. Ми були готові провести цю активність повністю в онлайновому режимі, але оскільки була можливість вже запросити гостей, ми презентували читацькій громаді старт конкурсу читацьких рецензій «Книголюб 2021». Я закликаю нашу читацьку спільноту подивитися умови конкурсу на сайті книгозбірні, в її соціальних мережах. Він тривалого такого періоду конкурс, він триватиме до вересня 2021 року, коли 30 вересня відзначатиметься Всеукраїнський день бібліотек. Це... А що треба зробити? Надіслати власний відгук про прочитану книжку. Так, вам на пошту, так? Є там контакти оргкомітету. У нас хороше журі, до нього увійшли і професійні письменники, автори, і критики, і бібліотекарі з різних бібліотечних інституцій, і промоутери книги і читання. Ну так, ми, бібліотекарі нашої бібліотеки, не беруть участь у цьому конкурсі, ну, з певних питань, ну,
Це конфлікт інтересів, на жаль, зрозуміло. Тому що я знаю, але... що багато хто мог би прийняти так, участь. Наші бібліотекарі вкрай мотивовані, це читаюча спільнота. Ми, ну, я переконана, непогано орієнтуємося і в сучасному літературному процесі. Нам дозволяє в такому потоці залишатися наші завдання. І наші виклики ми 23 роки поспіль проводимо всеукраїнську виставку «Форум. Українська книга так. на Одещині», яка дозволяє зібрати в Одесі і також на теренах Одещині в одному з районних центрів провести свято української книги і залучити сюди сучасних письменників і авторів, видавництва, які представлять свій новітній доробок, провести конкурс «Краща книга виставки форму» і так далі. Так, я знаю, що там новенький логотип, так? Давайте його побачимо на так, екрані, це проект розроблений спеціально для форуму. Цей проект, от так? ви бачите, 22 роки поспіль реалізується і завдяки оцій надзвичайно потужній підтримці партнерів, сприянню Одеської обласної державної адміністрації, Одеської міської ради, багатьох департаментів цих інституцій і наших партнерів, які підтримують бібліотеку, нашої професійної спільноти. Цей форум живе, зростає вже 22 роки поспіль. Ось для нас зробили такий прекрасний подарунок школа дизайну Point School. В нас є для цього проєкту з'явився новий логотип, осучаснений. Так, ми не полишаємо зображення книги, але на ньому з'явилися морський простір, безмежні простори для книголюбів Одеси і чайки, які ну, ширяють вільно цим простором книжковим. Для нас насправді важливо говорити про ті безмежні простори, які надає саморозвиткові людини, читання, книга, навики вдумливого освоєння тексту. І тому той конкурс, який я згадала, насправді це є частинкою великого процесу, який реалізують бібліотечні інституції всього світу. Ми хочемо допомагати нашим читачам ну, дійсно отримувати від читання не лише задоволення, хоча це дійсно окремий рівень радості, коли це дійсно зустрів свій текст, але й знаходити ту книжку, яка тобі допоможе реалізуватися в житті, реалізувати свої життєві амбіції. І коли читачі діляться своїми враженнями, як от в рамках цього конкурсу, насправді це такий прекрасний читацький фідбек, який важливий для бібліотекарів, для авторів, для видавців. Ну і разом з цим дозволяє побачити фактично обличчя наших як би це сказали, користувачів культурних послуг, але насправді це частина нашої книжкової родини, читачі. Який за рахунком цей форум вже відбувається? Цей форум 22-й рік поспіль, без пропусків, без скажімо так, огляду на перестороги пандемії. Ми проводимо і ми шукаємо способи проводити його і активності в рамках цього форуму у безпечних умовах. Так? Ми будемо пропонувати нашим гостям максимально активність провести на свіжому повітрі, виставкова частина книжкового, скажімо так, ярмарку триватиме на повітрі, на подвір'ї бібліотеки, у наметах, а у головному читальному залі буде обладнано подіум, такий формат телестудії. І от ці три дні одночасно будуть відбуватися декілька потоків подій. Один з них, оцей величезний, потужний поток презентацій, зустрічі з автором, професійні. Ось саме автори, які будуть запрошені, чи є вже імена, про які можна казати? Є, але разом з цим ми розуміємо, що підтвердити вже остаточну присутність того чи іншого автора ми зможемо, мабуть, як це кажуть, після свят. Так, є вже так, є такий так, мем. Але ну, насправді, все ж таки. Насправді ми запросили і добре знаних одеситами гостей, які вже брали участь у форумі. Ми запросили і нових учасників. Ми отримали підтвердження від Андрія Кокотюху. Це знаний письменник, один з найуспішніших, найрезультативніших, скажімо так, авторів України. Декілька років тому ми готували програму перебування пана Андрія. Ми бачили величезний читацький отклик. І люди приходили і спілкувалися з автором, і цікавилися книжковим доробком. Але разом з цим ми запросили, я сподіваюся, карантин не завадить приїхати до нас, Мирославу Дученцю, лауреату національної премії імені Шевченка. Це прекрасні твори, які варті вдумливого читання. Ці книжки є на полицях бібліотеці, але мені здається, ніщо не
замінить зустрічі із самим Звісно. Автором. Автограф-сесії, там Ох, можна поспілкуватися, так. просто задати питання, так. які вхвилювали. Насправді так, я знаю, що багато людей можуть змінити думку про цього автора чи про його літературний доробок, просто поспілкувавшися і зрозумівши, що це його людина. Бо тексти не завжди кажуть про автора те, що дасть оце живе спілкування, і онлайн, на жаль, не дозволяє повністю це відчути. В нас ми все ж таки соціальні істоти, люди мають спілкуватися, ми маємо відчувати оці електричні імпульси, мабуть, від посмішок, від того спілкування наживо. І так, це не єдине. Є у молодих авторів шанс прийти до вас та заявити про себе на форумі? Час так. ще дозволяє, мабуть, так? Так, 21 приймаємо. Травня буде перший день форуму. Що їм потрібно зробити? Чи хтось буде вирішувати, можна його допускати? У нас є програмний комітет, але, скажімо так, кожен автор може заявити і подати заявку на участь у цьому конкурсі. Зазвичай таку активність проявляють видавництва, люди або представники книготоргівельної сфери. І маємо наразі підтвердження 17 видавництв, які будуть брати участь. Ще є фактично місяць до початку події. Знаю, що такий найпотужніший відклик вже буде після травневих свят, коли вже буде зрозуміло, яка зона карантинних обмежень. Якщо це буде жовта чи помаранчева зона, це зовсім не завадить людям приїхати і представити книжкові новинки. Ну, ви знаєте, ось не всі мають кошти на те, щоб займатися саме видавництвом своєї книги. Багато авторів просто пишуть вдома. Проте вони б хотіли комусь показати свої твори. Чи є в них такий шанс прийти без книги і в рамках форуму якось себе проявити? В нас така, знаєте, є практика таких літературних книжкових пітчингів, де так. автори можуть познайомитися. І познайомитися не просто між собою, чи з майбутніми їхніми кураторами, видавцями. Ми маємо більше говорити про ті можливості, які надає Одеса молодим авторам. Адже є декілька таких літературних угрупувань чи спільнот, які сприяють зростанню і розвитку Одеської літературної школи. Ми бачимо прекрасний рух, який відбувається в літературній студії «Зелена лампа» в Пресвітньому клубі одеситів, яку координує Євген Михайлович Голубовський, знаний журналіст, краєзнавець. Ми бачимо цікаві процеси, які відбуваються в Одеському відділенні спілки письменників України. Ми бачимо дуже цікаві активності, які відбуваються на базі книгарні-кав'ярні, презентації, кавування, спілкування. Ми бачимо прекрасну літературну гостину в Одеському українському драматичному театрі. Насправді, це маленькі такі точки розвитку, як ми можемо порівняти, можливо, з цим маленькою істотою водомірка, яка тримається на поверхні води, не прогинаючи її, оскільки в неї є багато ніжок, які тримають на цій поверхні. Натяжіння в Одесі дуже велике. Це місто талановитих людей. І ми маємо відшукувати способи бути корисними їм в цій самореалізації. Так. Насправді, це дуже важливо. Одеса – місто літератури ЮНЕСКО. Це ще одна спільнота Общества молодих поетів, які от під час Одеської бібліоночі потужною когортою представлений власний літературний доробок. Насправді в нас є такі можливості допомагати зростати тій літературній школі, якою славиться Одеса. І я переконана, оці літературні пітчинки, вони мають зацікавити молодих авторів. Ми маємо зробити оцей місток знайомства, щоб людина полишила свої оці бар'єри, можливо, їй ніякого якось. Вона має знати, до кого звернутися. І ми можемо в рамках таких подій подбати про це. І насправді зробити отакі промоцію і таких інституцій, які здатні допомогти людині реалізуватися. Я розумію, що нині є і сам видав, і людина може реалізувати свої творчі амбіції навіть у форматі інтернет-публікацій. І деякі так само і стартують, зібравши потім свої публікації у Фейсбуці. Ми знаємо, як народжуються книжки. Так. І насправді це теж має право. Літературний процес живий, змінюється. Дуже важливою є думка критиків професійних. Ми хочемо залучити до цієї професійної розмови в рамках форуму спілкування із літературними критиками. Ми хочемо бути більше знайомими, ми хочемо оцей процес зміцнення зв'язків, такий нетворкінг, все ж таки підтримувати, незважаючи на пандемію. Кожного року ви видумуєте щось новеньке. Навіть в рамках форуму ось цього року, я знаю, що ви поїдете до Роздільної. Чи форум поїде? Як це буде відбуватися? Чи означає це, що форум розширює свої межі, свої кордони і буде кожного року просуватись далі по Одеській області? Як ми були і далі. Ну, тобто, насправді, це таке одне з важливих завдань форуму, оскільки, нагадаю, він називається «Українська книга на Одещині».
обов'язковим є оця компонента проведення свята української книги, тобто представлення видавничого цього доробку різними мовами, різноманітних книжок і видавничих проєктів на теренах Одещини. Ми розуміємо, що книжкові магазини і книгарні зберіглися не усюди. Маємо це розуміти. Не завжди є успішні книгозбірні, які володіють сучасною новою літературою. І в людей не залишається майже ніякої можливості подивитися книжку вживу. І ми от такими поїздками, окрім того, що ми залучаємо видавців до цієї поїздки, є багато інших завдань, які ми виконуємо під час таких, і це відбувається вже 20 років поспіль, 21. І ми побували вже в багатьох районних центрах, зазвичай за погодженням з облдержадміністрацією обирається такий успішний район, який показує гарні показники соціально-економічного розвитку, запит такої читаючої спільноти. І під час таких виїзних свят книги відбуваються і культурно-мистецькі акції, зустрічі з авторами. Ті автори, які приїхали з інших міст і зарубіжжя до нас в Одесу на цей форум, ми запрошуємо, їдемо великим автобусом і приїжджаємо. Їм також цікаво, мабуть, побачити ще щось. І поєднуємо зусилля з місцевою владою, оскільки це є предмет спільної зацікавленості. І ми разом робимо це свято. От в цьому році нас Густина прийматиме Роздільнянська ОТГ. Вже є такий продуктивний процес співпраці. І я з задоволенням хочу сказати, що і в Роздільні, і в Ізмаїлі, і в Котовську, нині Подольську, Білгород-Дністровському і багатьох інших районах ці свята відбувалися на прекрасному, на високому рівні. Ми бачили гарну зацікавленість, люди приходили родинами, оскільки це фактично обирається такий день, субота, він зручний, люди можуть прийти цілою родиною, провести гарний час і побачити свого улюбленого автора, або познайомитися з новим автором, ну і принагідно придбати чи побачити нові книжки. Для бібліотекарів такі виїзди також важливі, ми знайомимося з роботою тих бібліотек, ми розуміємо, як ми можемо підтримати одне одного, і одночасно з тим видавці беруть на себе таку соціальну відповідальне завдання, вони формують книжкові дарунки, які передаються до соціальних закладів того чи іншого району. Зазвичай це геріатричні будинки чи будинки, де навчаються діти, діти-сироти чи діти з певними вадами у здоров'ю. Ми таким чином хочемо допомагати виконувати оці соціальні завдання, ну, в місцевій владі також. Ми самі формуємо величезне. От в минулому році, позаминулому, я згадаю, було понад 1000 книжок, які відібрали бібліотекарі Вилківської ОТГ і отримали для читачів своїх бібліотек. Ми передаємо. Так працює бібліотечна спільнота. Тобто це таке всебічно вигідне партнерство і по собі воно залишає такий сталий ефект. То оці виїзні свята не є новацією, але кожного разу вони мають певні відмінності. Сподіваємося, що і цього разу ці відмінності будуть на позитивній ноті. Так. Будемо сподіватися, давайте ще раз нагадаємо, коли відбудеться саме форум з 21 по 23 травня, так? Ви запрошуєте до Одеської наукової бібліотеки. І 22-го в Роздільні чекатимуть на Одеську наукову бібліотеку. Так. Ну і наостанок, в нас трішки часу залишається, хочеться від вас почути, а що саме ви би порекомендували прочитати нашим одеським глядачам, і не тільки одеським, так, всієї області. Що читали останнє? Ось від фахівця така порада цікава. Ну, я тут маю зберігати, мабуть, такий принцип відстороненості, оскільки мої читацькі вподобання директорські, чи мої читацькі вподобання людей, яка, наприклад, давайте там про людину, читацькі вподобання людини. Тут я радила звернути увагу на доробок Одеської літературної школи. Насправді ми бачимо прекрасні нові видання, і я дуже хочу почути і побачити вживу наших авторів одеських, оскільки за цей карантинний рік з'явилося дуже багато цікавезних видавничих новинок. Ну, майже щодня відбуваються такі зустрічі, які презентують ті чи інші книжкові новинки чи видавничі проєкти. Я дуже раджу звертати увагу на те, що відбувається в соціальних мережах, на сторінках Всесвітнього клубу одеситів, наших партнерів книжкових, які презентують доробки українських видавництв, там, книгарня видавництва «Старого Лева», книгарня «Кав'ярня». Насправді, вміння поділитися новиною про книжку – це дійсно є певне мистецтво. І тому, якщо я зараз скажу, що читайте тільки те чи інше, мабуть, ні, це буде не трошки… Цікаво, насправді, що ось ви останнє пройшли,
щоб вас так, це, знаєте, сколихнула ваші емоції, якась книга така? В мене зараз лежить на столі книжка, видана Норою Друк Марини Гримич «Ажнабія на червоній машині». Я її тільки-но почала, у мене попереду прекрасні вихідні травневі з цією книжкою. Дійсно. Разом з цим я завершую там методичний порадник з міжнародного протоколу. Так, бібліотекарі також беруть участь у реалізації культурної дипломатії. Тобто це і професійна література, і навколо професійна література, але і для задоволення, так. Я дуже цікавлюсь сучасним літературним процесом. У нас є хороші автори, у нас є що читати жінкам, чоловікам, і дітям, і дорослим, і людям, які навчаються цифровій грамотності, і людям, які хочуть реалізувати там власні життєві амбіції. Літератури багато, я закликаю читачів звертатися до найближчої до них бібліотеки. Бібліотеки міста дуже динамічно розвиваються. У нас є прекрасні книгозбірні, до яких надходять нині видання за державною програмою «Українська книга», яку реалізує Український інститут книги. І насправді книжкові новинки варті уваги. І дитяча література, і література для дорослих. Я закликаю звертатися до книгозбірень, просто потримати книжку, і, можливо, котра з них, от знаєте, якось відізветься тим дзвіночком, і людина візьме і погортає цю книжку і захоче. Просто її взяти додому і вже читати. Взагалі більше читати. Така порада від нас. Вдумливо багато читати. Багато хороших авторів українських, одеських. Читайте наші добрі, гарні, серйозні і несерйозні книжки. Головне, щоб книга була цікава саме вам. Так? Дякую за вашу пораду, за те, що розказали про цікаві події. Ми будемо чекати 21 травня, щоб прийти до вас у гості. Запрошую. Я нагадую, ви дивились проєкт «Гість-студія», мене звати Ольга Глечик. На сьогодні в гостях була директор Одеської національної наукової бібліотеки, заслужений працівник культури України Ірина Бірькова. Дякую, що прийшли, до побачення.